23 серпня прикордонний наряд виявив автомобільну колону терористів, яка рухалася в напрямку населеного пункту Лисиче. В колоні слідували БТРи, Урали, КАМАЗи, броньовані мікроавтобуси та легкові автомобілі. Об'єднані сили прикордонних нарядів та підрозділу Національної гвардії атакували терористів. В результаті бою було знищено понад 20 одиниць техніки. 26 терористів, здебільшого чеченської та російської національності. Двох бойовиків було поранено. Українські силовики втрат не зазнали.